Привіт усім шанувальникам музики! Якщо ви зараз нас дивитесь, у вас точно дуже хороший музичний смак, я вас запевняю. У цій програмі ми знайомитимемо вас із якісною, справжньою, живою музикою. Я прийшла у піонерській краватці не просто так. Вона дуже яскраво символізує тих, про кого будемо далі говорити. Не буду більше інтригувати, знайомтеся. Два роки тому в Ужгороді з'явився музичний проект, що сьогодні активно працює під назвою «Станція Ленін». У гурту була сформована тільки назва і всього-навсього кілька пісень. Початковими учасниками були Олексій Шафраньош, Микола Кошмяков, Любомир Шквара та Юрій Неймет. Увесь час склад постійно змінювався, і це було головною перешкодою для того, щоб почати повноцінно творити музику. Станція Ленін взяла перерву і рівно через рік сформувала основний склад, в якому і грає до сьогодні. У грудні минулого року хлопці дали свій перший концерт в Ужгороді. За цей час вони можуть похвалитися репертуаром близько в 12 пісень. Попереднього літа організували міні-тур Західною Україною, зачепивши своєю музикою Івано-Франківськ, Тернопіль та Львів. Наразі станція Ленін готує демо-версію 3 композицій та працює над відеокліпом, який зовсім скоро можна буде побачити. Станція Ленін – музична формація, яка народилася на місцевості, яку називають хлопці «Закарпатська гуцулія». Цей колектив зараз в глибокому дитинстві. Батько його СССР, а мати – верховина. Як ніде поєднання національного начала з марксизмом-ленінізмом. Дозвольте вам представити генеральний секретар станції Ленін Олексій. Я в свій час грав, до недавнього часу, до речі, грав у групі Volume Control. І ми дуже довго рожали ідею, як буде називатись група. Було мільйон назв. Сиділи ми разок за пивом і просто кожен мав вдома придумати пару назв і прийти, чи підходить, чи не підходить. І жодна з нас не підходила, взагалі нічого не підходило. І виникла там десь думка, а давайте назвемося «Станція Ленін». Ми її відкинули теж, тому що це, подумали, як якась пропаганда. Але назву я запам'ятав. У нас дуже багато людей, особливо на Галичині, питають, чому така назва, і дехто дуже обурюється, чому назва «Станція Ленін». Вроді би, кажуть, це якась пропаганда комуністичного минулого, від якого треба йти, і комунізму, і всіх негативних речей, які зв'язані із Леніном. Особисто його партією і всім періодом радянського розвитку. То ми вийшли із якогось етапу певного комуністичного, дуже багатьом зрозумілого, понятного, і перейшли в нову якість демократичну, де мали би бути вільні люди, мали би бути справедливі, більш-менш соціальні порядки, свобода слова, свобода вираження, свобода волевиявлення. Але ми туди не потрапили так. І зупинилися на якійсь перехідній станції, як поїзд їхав з одної станції, з комунізму, і їхав десь у інший світ, якийсь ліберальний, західний. Але не доїхав і зупинився на якійсь перевалочній станції. Та станція називається «Станція Ленін». І зараз цей поїзд на цій ж самій станції стоїть. Перший концерт, трошки більше, ніж рік тому, але взагалі зараз так смішно на нього дивитися. Як воно це все виглядало. У мене тоді була 12-струнна акустична гітара. Це було в Ужгороді. Один з університетських вечорів, і там нас запросили, дуже хотіли, щоб саме ми там виступали. Я був проти цього виступу спочатку, але потім якось не хотілося. Там ж професура університетська сидить, а ми будемо зараз тут пісні про «Я спав з твоєю дівчиною» і так далі розспівати, але потім якось ми на це не зважали. І досить непоганий виступ був, як на перший раз. Дуже класно було у Львові. Ми виступали там в кінці листопада на Євромайдані тепер. Це було дуже класний концерт. Там ціла площа людьми, настільки заряджена позитивною, файною енергетикою, що просто
дуже сподобалось. Є різниця, наприклад, в невеликих залах, якщо концерти відбуваються в таких чи пабах, чи невеличких таких клубних майданчиках, там інша атмосфера. Там ти виходиш із публіки, ти з публікою на одному рівні спілкуєшся. Це дуже приємно, тому можна завжди обмінюватися репліками, жартувати, тебе розуміють, ти бачиш реакцію людей, люди бачать тебе не десь там далеко. А коли якийсь великий концерт, там сцена стоїть, тоді то вже трошки інша різниця є. Все, що треба, і крути собі цей фільм. Відпустка раз в рік, раз в тиждень кохай жону. Ну ти же чоловік, ти же чоловік. You are the man, you are the man. Стабільний заробіток, відпустка раз в рік, раз в тиждень кохай жону. Ну ти же чоловік, ти же чоловік. You are the man, you are the man. У кожного гурту є своя родзинка. У текстах станції Ленін переплітаються мотиви міської поезії, жахливого цинізму та лірики. Своєрідний стьоп з усього, що навколо.
У піснях ми не намагаємося робити речі серйозними ті, які не мають бути серйозними зовсім, аж занадто. Але відносимося відповідально до тих тонких речей, які потребують так, щоб їх ніжними сприймали весь час, щоб вони не перетворювалися на обидірність якусь, на кліше і на якусь збиту істину. З одного боку є дуже гонівні речі, дуже стьобні пісні, а з іншого боку є такі, які ми би хотіли, щоб вони залишалися тендітними. Більша частина текстів стьобних, а невеличка частина серйозних таких. Щоб, маленько посміятися з того, що нас оточує, з себе і з всяких людських відносин. І над кожним днем, над певними життєвими ситуаціями смішними, які виникають у житті. Допустимо, моєму, чи там когось з нашої групи, чи друзів, чи знайомих. Просто буває так, що пару пісень просто по якимось життєвим історіям розписані.
При цьому всьому ленінська музика дуже легко слухається. Вона позбавлена важких партій чи хитрих моментів. Все дуже просто. Усе для того, щоб просто сидіти і отримувати задоволення. Щось трошки є від реггі, трошки є від панку, рок-н-ролу, блюз. Ну, одним словом, це панк-рок. Мені подобається музика 60-х. 60-ті роки, рок-н-рол, психоделіка. Тепер останнім часом дуже багато слухаю соулу, американського соулу і фанку. Джеймс Браун, Ніна Сімон. Якось так сходиться, що від одної до іншої музики. Тобто дехто може слухати навіть там хардкор, дез-метал може слухати, а потім включити Бітлз, і воно теж буде нормально. Ні, нема. Суперечок за великим рахунком нема. Що там грати? Ми не домовляємося, що ми будемо грати. Ми просто сідаємо, йде імпровізація, після, певна імпровізація, щось придумується, якісь нові речі, фішки там. Здебільшого так, на духу, тобто коли вся група грає. Може бути так, що є, наприклад, ідея, є готовий текст і готова основна така конструкція. І ми її потім вже трошки даємо до неї життя збоку, вже коли розігруємо. А буває зовсім навпаки, коли вже музика зроблена, і потім до неї вже доробляється текст. Але мені особисто текст, я навіть не знаю, якось придумується разом із... найкраще, коли придумовується, це коли разом музика з текстом придумується основа, а потім вже трошки додається. Дуже по-різному буває. Це якийсь магічний процес. Там, його не можна ніяк ні стимулювати, не можна його ні якось послабити. Він або є, або його нема. Поки що про альбом ми не хочемо нічого говорити. Я думаю, що буде писатися таким чином, що пісня якась виходить, певно, ми її публікуємо. Зразу весь альбом ми однозначно. Я думаю, першим ділом буде якийсь максі-сінгл готуватися, де буде десь 6-7 пісень. Трошки більш розширених, як розширений формат, і після того тільки альбом. Ми зараз з альбомом не спішимо, в принципі, спішити з ним немає поки що сенсу. І кліп готуємо зараз на одну з пісень, які будуть на танці. Ідея полягає в тому, що таке дружба, а що таке кохання. Чуть така, може, попсова історія, але хлопець дружить з дівчиною, а потім їхні почуття стають трошки більше, ніж дружні відносини, а в дівчини є хлопець. І там ця вся історія розгортається, і до кінця пісні. Пісня сама називається «Хто ми з тобою».
Як і у Радянському Союзі, ми регулярно проводимо ліквідацію безграмотності. Щоб усе сказане було зрозумілим, не будемо навантажувати вас термінами. Ми ж тримаємо інтерес, а для вас тепер лікбез. Демо-версія – попередня версія продукту, наприклад, комп'ютерної гри або музичного альбому. Демо-версія дає уявлення користувачам про продукт, що готується і створюється в якості реклами і залучення уваги до майбутнього продукту. Стьоб – стиль спілкування, при якому активно, але не в агресивній формі використовуються парадокси, іронія, насмішка та навіть знущання над співбесідником. Панк-рок – напрям у рок-музиці, що виник у середині 70-х років у США і Великобританії. У ньому поєднувалися соціальний протест і музичне неприйняття тодішніх форм року. З часом жанр породив безліч різновидів і досі притягує чимало молодих виконавців. Станція «Ленін» – один із тих ужгородських гуртів, які наробили галасу своєю появою. Спочатку під нищівну критику потрапила назва гурту, а згодом і музика, яка нібито теж не розрахована на масовість. Підсумок робить наш незалежний експерт. Перше, що я подумав, це вони мені було дуже схожі на нашу теж ужгородську групу 308. Тому що в них більш спрямований стиль до фолку, такий фолк-рок ніби. Але там багато різних стилів намішано, тому чітко не можна визначити. Я почув у них трубу, і в одній пісні, до речі, було банджо, що надає такої ізюминки їхній музиці. Ну, принаймні, це зацікавлює людей. Вокал на належному рівні, в принципі, нічого складного немає, але кажуть, це якщо слухати по-окремо. Якщо звести це все докупи, це виходить дуже гарна картинка і приємно для вуха. Зараз є тенденції, принаймні в Ужгороді я помітив, що багато груп грають в такому стилі. Ну, трохи незрозумілий стиль, здається, чистий фолк-рок не так звучить трохи, це тут більше іншого трохи ще намішано, звичайно, року трохи побільше. Ось таким виявився саундчек гурту «Станція Ленін». Дуже своєрідні, точно розраховані не на всіх, але в той же час дуже запальні і веселі. Ритмічність, драйв і насмішливі тексти контрастно поєднуються із ліричністю та глибокою душевністю. Цього тижня ми зупинилися на станції Ленін, яка показала нам, що гумор і лірика все ж таки поєднуються, хоч вони і різні за своєю природою. До нових зустрічей! Залишайтеся з нами, адже музики не буває багато ніколи.